Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо фрітату. Це італійський оригінальний рецепт омлету. І для цього нам потрібно такі інгредієнти. 4 яйця, 100 г сосисок, 1 болгарський перець, 3 відварених картоплини, 1 цибулина, 30 г твердого сиру, чорний перець та сіль до смаку, малесенький пучок зелені, можна будь-яку, в мене кріп, і оливкова олія. Цибулину нарізаємо навпіл і півкільцями ріжемо. Переходимо до болгарського перчика, розрізаємо навпіл, витягуємо серцевинку, вона нам не потрібна, і нарізаємо перець кубиками. Ставимо на газ пательню, розігріваємо, лиємо сюди оливкової олії, достатньо. Викидаємо сюди порізану цибульку півкільцями і порізаний кубиками болгарський перець. Все обсмажуємо 5-7 хвилин. Нарізаємо більшими кубиками відварену картоплю. Пройшло 5 хвилин. Додаємо порізану кубиками варену картоплю. Так. Додаємо солі та перцю, щіпку солі і також щіпку чорного перцю. Достатньо. Все ретельно перемішуємо. І запікаємо картоплю до золотистого кольору. Картопелька гарно підсмажилась, ось дивіться, золотистий колір. Виключаємо. Беремо глибоку мисочку, вибиваємо сюди 4 яйця. Трішки посолимо яйця. Також чорного перцю додаємо. Висипаємо порізану зелень. І збиваємо. Збивши 2-3 хвилинки, додаємо сюди порізані колечками сосисочки, перемішуємо. Тепер беремо форму, в якій ми будемо випікати. Сюди ми на дно виклали наші протушковані овочі і тепер заливаємо яєчною сумішю. Всю цю смакоту відправляємо у духовку, розігріту до температури 180 градусів, приблизно на 10-15 хвилин. 2-3 хвилини до закінчення запікання ми посипаємо фрітату сиром. Смакуйте на здоров'я, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, Facebook, Instagram, Telegram та Viber, а також дивіться канал моїх діток Kinder і Kids. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей! Смакота! Ставте лайки!